пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували в меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Представники опозиційної платформи «За життя» разом із ветеранами та громадськими активістами принесли квіти до братської могили. У цій поліцилі вважають зараз для України головне якнайшвидше досягти миру. Також серед пріоритетів називають законопроекти, які мають захистити фермерів. Сьогодні суспільство до продажу землі не готово. І не готово в багатьох причинах, нема законодавчої бази, є загроза, що може крупний агрохолдинг або якась іноземна компанія прийти і внаслідок знецінення національної валюти просто скупити землю і залишити без роботи фермерів, а відповідним чином і людей на селі. Тому що головне завдання, я бачу, в тому, щоб підтримати якраз фермерів, які живуть в селі, які створюють там робочі місця. Таких людей у нас 100 тисяч по країні, і якраз вони є базою для того, щоб село в нас ще залишалось людьми.